В Україні рівно 8 на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. У студії Ольга Сас. На Донбасі один український військовий загинув, ще одного поранено. Минулої доби ворог 7 разів порушував режим тиші. З мінометів калібром 120 міліметрів бойовики цілили по Водяному і Лебединському. З гранатометів накривали вогнем біля Луганського і Новотошківського. За даними розвідки, двох окупантів знищено. Екс-начальника генштабу часів Януковича Володимира Заману затримали за підозрою в держзраді. Про це повідомив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. За даними слідства, протягом 12-14 років Замана скоротив склад Збройних сил більше, ніж передбачав закон. Розформував 70 військових частин і звільнив майже 5 тисяч військових. В період перебування на посаді начальником Генерального штабу були розформовані зенітні ракетні дивізіони, на озброєнні яких перебували ЗРК С-300В, у тому числі 874-й зенітний ракетний дивізіон, 137-ма зенітна ракетна бригада. Тобто розформування цих військових частин і підрозділів фактично позбавило протиповітряної оборони всю нашу державу. Децентралізація – один із пріоритетів української влади на майбутнє. Про це заявив Петро Порошенко на засіданні Ради регіонального розвитку Київської області. Президент наголосив, у рамках децентралізації місцевій владі передали низку податків, зокрема акцизи. Тепер громади за власні надходження будуватимуть дороги, спортивні майданчики, енергоефективні школи та дитсадки. Власні доходи місцевих бюджетів виросли з 68 мільярдів гривень у 2014 році. До 234 мільярдів минулого року. Наголошую, що це ще раз під час війни. Як ви думаєте, особливо напередодні виборів, була у президента спокуса якось по-іншому використати ці кошти? Ми залишаємося вірними нашим домовленням. Потрійне ДТП сталося напередодні на Київщині. Правоохоронці переслідували авто, водій якого не зупинився на вимогу патрульних. Порушникові вдалося втекти, а екіпаж поліції протаранив дві інші машини і влетів у магазин. Пасажирку однієї з автівок ушпиталили. Жителі Тернопільщини потерпають від нападів вовків. Другий рік поспіль зграї помічають відразу в кількох районах області. А днями хижаки наважилися зайти в село, там напали на літнього чоловіка. Що спричинило таке засилля тварин? Жанна Дучак розкаже. От дід звідси вийшов, отако сюди вийшов, щоб відігнати, думав, що то песик на напав. Але вона якось одразу на нього скочила. Віра – донька чоловіка, на котрого напала вовчиця. Каже, хижачка накинулася просто біля хати. Зараз пенсіонер у лікарні, у нього рвані рани обличчя. Але на цьому тварина не зупинилася. Запало курку. Я чую, кричить. Ну, кури кричуть. Я вилітаю голоружбо. Ось десь так, во, я ту, а він от у во, його вістите. Відігнав. Втікло, полетіло на долину в ту вулицю. Вовчиця загризла за два десятки собак. Вполювали її аж у сусідньому селі і віддали на перевірку. Виявилося, у тварини був сказ. Одразу в двох селах взялися масово вакцинувати котів і собак. Добре, тримай. Контрольні нашої служби. Ми кожен день під'їжджаємо до людей, дивимося, питаємо, як вони поводяться, чи їсть, чи боїться води, чи сльози не чують. А ось для людей, окрім обов'язкового щеплення від сказу, жодної терапії не існує, кажуть лікарі. Лікарня є забезпечена даною вакциною, проводиться щеплення відповідно там по інструкції, тобто нульовий день, то відповідно той день, який людина звернулася, потім третій, дев'ятий, 21. На Теребовлянщині це вже другий випадок нападу вовків. Люди налякані. Батьки не відпускають дітей без нагляду, супроводжують навіть до школи. Бачите, я йду зі школи, він поїхав велосипедом, я його забрала і назад привезла. Завезли і назад додому забираємо. Мисливці кажуть, вовки в довколишніх лісах ніколи не водилися. Припускають, сіроманці підходять ближче до села через масове вирубування лісів. Зараз ведеться мова про те, щоб рада району нам допомогла, райдержадміністрація допомогла і мисливське товариство на території району пройти по периметру наших сіл. Масову облаву на хижаків робити заборонено. Для
цього територію мають оголосити небезпечною. Таке рішення на основі ветеринарного висновку мають ухвалити два управління – мисливства та екології. Наразі визнавати, що в місцевих лісах обжилися хворі на сказ тварини, не поспішають. Жан Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал «Інтер», Тернопільська область. Понад 70 автомобілів зіткнулися на магістралі канадської провінції Онтаріо. Травмовані 11 людей. Серед машин був бензовоз, який розлив на дорогу 500 літрів дизельного пального. Ще 27 автівок зіштовхнулися в цей час неподалік. Обидві аварії сталися через сильний вітер, сніг та погану видимість. Рятувальники на деякий час перекрили автошляхи. Трамп вилетів до В'єтнаму на зустріч із Кім Чен Іном. У Ханой президент США прибуде сьогодні ввечері. За неофіційними даними, американська делегація зупиниться в елітному готелі в новому діловому районі столиці В'єтнаму. Кім Чен Іна вже зустріли. Нагадаю, завтра лідери США та КНДР проведуть переговори віч-навіч, пообідають та візьмуть участь у роботі делегації в розширеному форматі. Перший в історії саміт країн ЄС та Ліги арабських держав відбувається в Єгипті. Політики намагаються знайти спільні підходи щодо ізраїльсько-палестинського конфлікту, обговорюють ситуацію в Сирії, Лівії та Ємені. Тим часом британський прем'єр на зустрічі намагається переконати політиків піти на поступки Лондону у питанні Брекзиту. Світлана Чернецька з подробицями. Автомати на поготові, поліція патрулює периметр. Курортний Шарм-ес-Шейх приймає лідерів Європи та арабського світу. На березі Червоного моря відбувається історичний саміт. Уперше представники двох впливових регіональних об'єднань зустрілися, щоб посилити співпрацю у пріоритетних напрямках, зокрема у боротьбі з нелегальною міграцією та тероризмом. Це надзвичайно важливий саміт, адже він перший для Арабської ліги та Європейського Союзу. Така зустріч сама по собі – серйозна заява, але цього недостатньо. Нам треба обговорити всі питання. Повного взаєморозуміння між європейцями та арабами ще немає. Серед складних тем – палестинське питання, конфлікти в Лівії та Сирії. Але цей саміт – важливий крок для пошуку спільних рішень. Втім, чекати гучних заяв навряд чи варто. Ми бачимо справжнє прагнення 28 європейських країн та 22 арабських держав зробити цей саміт справжнім початком на шляху до стабільності та сталого розвитку. Брекзиту на порядку денному немає. Втім, це не зупинило британського прем'єра. Тереза Мей використала кожну можливість для обговорення виходу Британії з ЄС. Провела зустрічі з Дональдом Туском та Жан-Клодом Юнкером, з німецьким канцлером снідала, а з італійським прем'єром грала в більярд. Вона все ще переконує європейських лідерів піти на поступки Лондону, адже угоду про розлучення з ЄС у нинішньому вигляді британський парламент не підтримує. Конструктивні переговори з Євросоюзом тривають. Цього тижня голосування в парламенті не буде, але, сподіваюся, воно станеться до 12 березня. Це цілком можливо – досягти домовленості з ЄС, щоб вийти з Євросоюзу за наявності угоди 29 березня. Втім, у Брюсселі налаштовані не так оптимістично і розглядають можливість перенесення Брекзиту десь на 2 роки. Тобто разом з перехідним періодом, який триватиме ще майже 2 роки, Лондон остаточно покине європейську сім'ю лише у 2024-му. Чим менше часу лишається, тим більшою є ймовірність переносу. Це не наші наміри, а об'єктивні фактори. На мою думку, рішення про перенос було б раціональним. Але прем'єр-міністр Мей вважає, що цього сценарію все ще можна уникнути. Але за будь-якого сценарію ЄС готовий демонструвати максимум розуміння і доброї волі. Утім, у Лондоні говорять про відтермінування максимум на 2 місяці. Мовляв, цього достатньо для остаточного узгодження угоди про розлучення. До дня виходу Британії з ЄС залишається менше 5 тижнів. І хоча Лондон та Брюссель щотижня звітують про успішні зустрічі, досі немає жодних конкретних змін до угоди. А це залишає долю Брекзиту невизначеною. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». І на цьому у мене все. Зустрінемося вже о 9:00. Підсумуємо інформаційний ранок вівторка.